Астрологічний прогноз на 15 вересня. Овен. Несприятливий день для активності та наполегливості в досягненні мети. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте неприємну звістку, яка може набагато вплинути і в корені змінити ваш поточний стан. Сьогодні слід підвести риску під старими планами, справами, контактами. Тілець. Зірки, як і раніше, налаштовані до вас прихильно. Вдалий день у всіх відношеннях. Це найкращий день для вирішення професійних питань. Вам вдасться зміцнити своє матеріальне становище або створити якусь стартову площадку для майбутніх успіхів. Близнюки. Хороший день для початку нової справи або значного прориву в розпочатому проєкті. Не виключено, що за допомогою друзів або впливового покровителя вам багато чого вдасться. Рак. Можливо, що проблеми, які тільки назрівали в недавньому минулому і на які ви не звертали уваги, випливуть назовні. Велика необхідність реальної оцінки того, що відбувається. У цьому випадку вам буде легко зробити деякі зміни і поліпшити фінансове становище сім'ї. Лев. Ймовірно, що несприятливий збіг обставин чи підступи недоброзичливців можуть докорінно змінити поточний стан. Несприятливий день для активності на роботі, наполегливості в досягненні мети. Слід остерігатися зради не тільки в ділових відносинах, а й в особистому житті. Діва. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте неприємну звістку, яка може набагато вплинути. Можливо, знайомство або зустріч, яка стане причиною жалю і розчарування. Зірки радять контролювати емоції і не ризикувати. Це не найкращий день для прориву у вирішенні професійних питань. Терези. Сприятливий день для завершення справ або значного прориву в розпочатому проєкті. Зірки налаштовані до вас прихильно. У другій половині дня вам доведеться серйозно відстояти свої принципи. Цілком ймовірно, є конфлікти з особою протилежної статі. Скорпіон. Сьогодні можливе погіршення відносин з оточуючими. Швидше за все, вас не зрозуміють. Незважаючи на благі наміри, ваша прямолінійність і небажання увійти в становище іншої людини стануть серйозними перешкодами у спілкуванні. Стрілець. Сьогодні зірки налаштовані до вас прихильно. Ні в якому разі не кидайте розпочату справу і не відступайте назад. Вперше цілеспрямований рух вперед принесе удачу. Козиріг. Зірки попереджають, що замкненість і прохолода можуть відштовхнути супутника. Це призведе до негативних змін в особистому житті. Можливі віщі сни. Водолій. Цей день краще присвятити справам, які вже розпочаті і вимагають швидкого завершення. Можливі неприємні звістки. Цілком імовірно буде конфлікт з особою протилежної статі. Але печаль і тривога буде короткочасними. Риби. Сьогодні перед вами можуть відкритися нові перспективи на трудовому поприщі. Багато хто з вас будуть раді зануритись в нову цікаву захоплюючу роботу. Необхідно тільки розраховувати сили, можливості і кошти. Не проявляти метушливість і нетерпимість. Постарайтеся не розгубити однодумців. Це був астрологічний прогноз на 15 вересня.